Він лежить на асфальті в порваному одязі. Все його тіло аж вивертає і крутить у різні боки. Так, наче в нього вселився демон. Ай, так больно. Як тебе звати? Навкруги виганяють диявола з чоловіка, поліцейські, які скували його кайданками. Все зовсім як під час містичного обряду. Демон у людині втручається та лає екзорцистів. Гарось якийсь мені. Мусор! Пошов нахуй! Мусор хуже говна! Понял, петух? До чого ж змусив внутрішній демон цього чоловіка? Посеред ночі він металевим прутом побив припарковану машину, розтрошив два бокові вікна та лобове скло і буквально залив автівку власною кров'ю. Після чого намагався втекти, але потрапив у руки поліції. Мать! Сюди! Рятувати чоловіка, і справді вийшла його мати, Катерина намагається вгамувати сина. Що з ним сталося? Невже в нього і справді вселився диявол? Копи-екзорцисти запевняють, все простіше. Очевидно, він під дією сильного наркотичного препарату. Проговорився сам. Смотри, це метадонова барига. Тут перед вами метадонова барига. Місцеві мешканці, яким чоловік усю ніч не давав спати, тепер сміються і не вірять, що їхній 32-річний сусід Ігор міг утнути таке. У них, кажуть, охайний під'їзд і немає наркоманів. Це я не наркоман. Наркоман, ви знаєте, він щось в під'їзді проявляв. Люди розповідають, що Ігор має пристойну роботу на якомусь хімічному підприємстві, а його нічну неадекватність ладні пояснювати давньою психічною хворобою. У нього обострення буває, як у всіх людей буває обострення. Тобто весна. Він може тут розмовляти, ходити, щось там, вообразити якусь віртуальну війну, а так, щоб фізично щось вредительством. Після інциденту Ігоря забрала швидка, і зараз він у психоневрологічному диспансері. За розбиту машину поліція відкрила провадження за хуліганство, але ж добрий сусід міг у неконтрольованому пориві розтрощити металевим прутом не автомобіль, а чиюсь голову.